принципів нашої діяльності, нашої організації, це, власне, активізація громадянського суспільства і активізація людей. Ми, власне, вважаємо, що ваш проєкт десь покликаний ці всі речі реалізувати, пришвидшити. І от дуже добре, от, що серед списку серед відомих людей, там, відомих громадських діячів, є зовсім незнайомі прізвища. І ти прочитав, починаєш цікавитись, що це за людина, чому вона попала в цей список, чим вона займається. Тобто шукаєш інформацію для цих людей, що це такий своєрідний такий майданчик для засвідки. Тобто дає можливість йому заявити про себе, про ті проекти, які він реалізовував.